Мешканці вулиці Лермонтова, 3, виходячи з будинку, стають учасниками своєрідного квесту. Вони опиняються на смузі випробувань сумськими дорогами. Чому досі не відремонтували дорогу, яка травмує людей, знає Христина Опаренко. Цією дорогою щодня ходять діти до садочка. Суцільні ями стають справжнім випробуванням. Як для дітей, так і їх батьків. Поряд є будинки, де дорогу відремонтували, але цю ігнорують. Жінка вийшла зимою, підскользнулася, в її яму попала і поламала бідро. Лежить, не виходить. Ну, вона то вже трохи зажила, вона по квартирі, але на вулиці вона вже не виходить. Ну, можна по цих ямах ходити. Ее здесь просто нет, этой дороги. Обещают какой-то депутат, я не знаю фамилии его, обещает сделать, ну не знаю, надеемся. Гулять нам негде здесь во дворе. Выходим, потому что здесь лужи по колено, грязь. Главное, самое интересное, там сделали, здесь кусочек, ну, сделайте во дворе и все. Ну это смешно ж просто. Ехали-ехали, а потом приехали. Никто не предлагал, хотя мы думали, что они все-таки сделают эту дорогу. Ну, ми ж думали, що вони тут кончать, а сьогодні, на наступний день прийдуть те саме. Вони зібралися і поїхали. Чиновники запевняють, це питання часу. У нас таких домів, повірте, в місті Суми, учитывая, скільки ми зробили, ще як мінімум 2/3. Тому в будь-якому випадку, так як мер міста сказав, що ми зробимо всі двори, ми їх всі і зробимо. А поки влада дає обіцянки, невідомо, скільки ще людей покалічаться на цій дорозі. Христина Опаренко, Олександр Сорбат, новини СТС.